Стіна побажань з'явиться у Тернополі. Так цей проект назвали городяни. Наше місто долучилося до всесвітньої ініціативи «Перш ніж померти». Думки тернополян дізнавалася Олена Брода. Побажання миру і навколосвітніх подорожей, гуляти на весіллі внуків, побачити процвітаючу країну і сотні інших щирих і жартівливих побажань заповнили одну із стін у центрі Тернополя. «Before I die» – так назвали цей проект на його батьківщині у Новому Орлеані. Там вперше з'явилася така стіна у 2001 році. Інтерактивний проект, який до якого долучилися 73 країни. От і в неділю, 4 жовтня, Україна теж стартувала, підтримала цей проект саме у Тернополі. Ми розпочали. Стіна бажань, напевно, стимулює людей вірити в те, що думки матеріальні і мрії матеріальні. І тому в такому вигляді, коли ти ще зафіксуєш свою мрію, можливо, більше буде стимуляції до того, щоб її виконати. Нині на стіні немає порожнього місця. Хоч вона захована від сторонніх очей у одній із арок у центрі міста, люди заповнили її менш ніж за добу. Найбільш мене вразило, коли ми її лише відкрили, і вона ще була пустою, підійшов чоловік, йому в районі 70 років, і він так щиро писав і каже: «Я перш ніж померти, може мені не так багато залишилось, я хочу побачити мир, принаймні в Україні, і всьому світі це вже рожева мрія, але дуже прагне миру в Україні». Також дуже багато, можливо, і жартівливих було, там, я хочу чогось поїсти чи чогось іншого, але це, зрештою, думка кожної людини, що вона хотіла вкласти в це. Під час відкриття стіни молодь жертвувала кошти для тернополянки Олі, яка навчається в медичному університеті і втрачає зір. І хоча зібрати вдалося лише кілька сотень гривень, молодь не покидає надії, що допомогти дівчині таки вдасться. Від Червоного Хреста ми поставили скриньку, яка була запломбована, і кошти теж вони перераховували. Тому зараз багато проєктів, які вони роблять для того, щоб зібрати, і сума міняється дуже швидко. 10 тисяч гривень – те, що було озвучено, сума, що потрібно для оперативного втручання, щоб допомогти відновити зір. У суботу студенти очистять стіну, після чого її зможуть заповнити нові мрії і побажання тернополян та гостей міста. А поки що написи з'являються поверх попередніх. Люди вірять, що якщо написати своє бажання, воно і справді здійсниться швидше. Марсель плюс Юліана. Що означає ваш напис? Означає, що я дуже люблю свого хлопця, який зараз дуже далеко від мене. Я дуже хочу, щоб він приїхав сюди. Для чого такі проекти? Для того, щоб люди, я знаю, дуже багато людей не вірять ні в себе, ні в кого вони не вірять, а хоч, напевно, вони повірять хоча б в цю стіну.